в голові про те, що робити нам далі. Золотий медаліст по коханню, якщо б за це давали медалі. Всі погляди на мені, наче наші блимають камені. Всі глядачі в захваті, та не ти. Твій літ не заставити танути. Ти полетіш моїми думками, і твої очі кажуть, так щось є між нами. Увесь світ стане догори ногами. Чи може все це бути правда, чи варто? Як зробити тобі так, щоб зі мною стало краще? І так, щоб ти не завжди була моя. Я таке не відчував ще, зі мною так і вперше. Хто винен в цьому, все ж так, і ти чи я? Ви не завжди двоє, ти це знаєш. Витримать напругу – це екзамен. А ми не готувалися. І коли щось не розумію, я спитаюсь. Так можна було. Бо зараз не в тренді токсичне спілкування. Я так просив повідкидати дівчат, але коли ти зайшла, не зміг покинути чат. І тепер мої пацани нам заздрять і ворчать, як моя хоча, вони причали, я чую.